Волинянина Михайла Лошака у 1944 році вивезли до Сибіру разом з трьома дітьми, яких він виховував самотужки. Серед них була і мама Галини Марчук. Саме в засланні мама Галини Марчук зустріла свого чоловіка, якого теж репресували. Саме там і народилася пані Галина. Повернулася сім'я в Україну лише в 60-х. Таких доль мільйони. Лише за офіційними даними від політичних репресій постраждали понад 2,5 мільйони українців. 44-й рік, 28 жовтня, постукали в двері. Хто? Сусід, батько вчиняє. Учинив, зайшли і зачитали вирок, 20 строку, полтонний грузу, собирайтесь. Заступник голови Волинського обласного ветеранського товариства політичних в'язнів і репресованих Олег Максимович в своїй промові зазначив, що в 20 столітті фактично була репресована уся українська нація. Ми повинні, вшановуючи цих жертв, чітко усвідомити і сказати собі, хто був тим репресантом. Тому що часто ми чуємо, що це НКВД, КГБ, Сталін і так далі. Напевно, ні. Треба визнати, що репресантом це був наш північно-східний сусід, це була Росія. Мітинг реквієм до Дня пам'яті жертв політичних репресій та Дня боротьби за права кримсько-татарського народу відбувся напередодні пам'ятних дат ще 17 травня. За всіма жертвами відслужили панахиду. І наша присутність промова свій факт. Ніхто не забути і ніщо не забути. Таке просте слово, але якщо не забути, то вартий уваги і сказати наперед, щоб то подібне не повторялося. Пам'ять усіх загиблих від радянського геноциду вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам політичних репресій.